У студії Лідія Середюк. Вітаю. Новини України. 65 апеляцій із 83 тисяч учасників. Таку кількість скарг на поганий звук під час аудіювання подали абітурієнти, які писали тести з англійської. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Там вже розпочали розглядати апеляції. Далі в сюжеті наших колег Суспільного. Киянка Марта Хуринович – одна із 83 тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови. Каже, якість звуку була не ідеальною, однак це не завадило їй зрозуміти почуте. Я здавала ЗНО з англійської мови цього року у 84-й школі, і мені вдалося не зробити помилок в частині з аудіюванням. Не сказати б, що це було абсолютно легко, оскільки звук був трохи глухий, і той запис, який викладений на сайті МОНу, він все-таки звучить краще. Проте, якщо прислухатися, то зрозуміти, про що йде мова, було реально. Очільник Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій визнає, проблеми з аудіюванням справді були, але вважає, що вони не настільки масштабні, як про це говорять абітурієнти. Там, де абітурієнти відчували певні, будемо говорити, проблеми і вважали, що це може вплинути на їхню ситуацію, вони подавали заяви. Як відомо, на сьогоднішній день таких заяв апеляційних поданих офіційно є 65. Маю сказати, що станом на цей час прийнято рішення лише по 4 щодо участі у додатковій сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Там дійсно є певні обставини, які зумовлюють право повторно пройти абітурієнту відповідне тестування. Людмила – мати абітурієнтки зі Львова. Каже, що випускники не зорієнтувались і скарг не написали, хоча проблеми зі звуком були. Дитина набагато складніше аудіювання робила з вчителькою. Вона просто не чула. А перед тим, як сіли писати це ЗНО, вони підписали заяву, що вам все підходить, що претензій немає. Потім вони навіть не зобразили, вони навіть не в такому були шоці, що вони навіть ніхто їм не підказав вчителів, що напишіть скаргу, напишіть апеляцію. Додаткова сесія ЗНО з англійської мови відбудеться 4 липня. Кому дозволять взяти в ній участь, центр обіцяє повідомити до 14 червня. Роксолана Бичай, Валентин Грінберг. Новини на Першому. Мирна акція протесту відбулася сьогодні в Болехові. Мешканці навколишніх сіл вимагають виділити кошти на ремонт дороги Болехів-Козаківка. На місці події побував наш колега Василь Скрипка. Мирна акція тривала впродовж 2 годин на вулиці Січових Стрільців. Мітингувальники не перешкоджали руху транспорту. Ми сьогодні хочемо просто, аби на нас звернули увагу, тобто, що є такі села, на які потрібно зробити дорогу. Їздити вже просто неможливо. Машини ламаються. Маршрутні таксі в Козаківку ходити не їздять вже. Люди не мають чим ні добратися, не встигли на автобус, добратися до Болехова просто вже неможливо. А тепер так само, далі обіцяли, що будуть робити, нічого не роблять. А ви вже звертались до кого? Саме до міської ради? До міської, до сільської, до всіх областей звертаємося, по всіх установах звертаємося, і то толку немає ніякого, ну як інакше поступати. А які ваші далі дії, що будуть далі робити? В разі невиконання наших умов, надання відповіді на наші вимоги, ми 28 червня перекриємо дорогу на довгостроковий термін, без пропуску жодного автомобіля. Капітального ремонту, напевно, не проводиться на протязі 20-25 років точно, розумієте, тільки 2 роки взагалі ніякого не проводиться, навіть не ямкового, а так час від часу ямкою ремонт проводиться. Ну, ямкою, на жаль, зараз не є ефективним, тому що дорога в аварійному стані, і він служить не більше півроку, 3 місяці, розумієте. Сільський голова Тисова Володимир Савчук говорить, що сільська рада готова надати частку коштів на ремонт дороги Болехів-Козаківка. Ми згідні дати у розмірі на співфінансування ремонту в розмірі 100 тисяч. Розумієте, в даному бюджеті ми заклали цільові кошти. Ми чекаємо до липня місяця, думали, що буде в нас перевиконання, і ми згідні додати якусь більшу суму. Но на даний час у нас переконання немає, ми більше просто фізично не можемо додати коштів. Заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ярослав Паранюк та представники служби автомобільних доріг області коментувати ситуацію відмовилися, посилаючись на те, що дорогу спершу потрібно оглянути. Пізніше Ярослав Паранюк повідомив, що відповідь щодо фінансування ремонту дороги слід чекати протягом 10 днів.
Василь Скрипка, Вікторія Гончаренко, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Зловмисників, які підробляли долари США, затримали правоохоронці. Мешканець Львова отримував у інших місцевих жителів підроблені купюри та перепродував їх двічі дешевше від вартості справжніх. Далі пряма мова. Певні мешканці обласного центру організували продаж підробленої американської валюти. Тюки збували підроблені американські долари третім особам. Купюра продавалася за ціною вдвічі дешевше від вартості справжнього долара. Співробітники СБУ спільно зі слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури дотримали одного зі зловмисників під час проби збуту ним 3000 доларів США. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, тобто на 72 години до обрання йому запобіжного заходу. Затримання відбувалося на автостоянці поблизу одного зі стадіонів у Львові. Під час затримання чоловік вчинив опір правоохоронцям, намагався втекти на автомобілі і тільки дивом не зачепив нікого зі співробітників СБУ. Калузькі правоохоронці викрили підозрюваного у причетності до серії крадіжок. Невідомий украв велосипед на площі біля торгового закладу у Калуші. Про це поліцейських повідомив власник одного з магазинів. Продовжить Христина Дечаковська. Правоохоронці з допомогою перегляду записи з камер відеоспостереження, встановлених поблизу місця вчинення злочину, впізнали особу зловмисника. Ним виявився 29-річний місцевий мешканець, котрий неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та був судимий за крадіжки. Під час поверхневого огляду у нього було вилучено, крім цього велосипеда, що на ньому він був вилучений планшет. Коли вже достали його до відділу поліції, вияснили, що цей планшет також викрадений, тому що спочатку він не міг пояснити походження цього планшету. То коли вже почали розбиратися, по ньому вияснили, що передень була крадіжка по вулиці Каракая з дитячого клубу. І цей планшет викрадений іменно там. Зійшлися і марка, і серійні номера. За вказаними фактами крадіжок проводиться досудове слідство. У скоєних крадіжках лиходій частково визнає свою вину. Його перевіряють на причетність до подібних злочинів. Христина Дечаковська, ЮА Карпати. Івано-Франківський центральний міський стадіон «Рух» відтепер став комунальним підприємством. Сьогодні на позачерговій сесії міської ради за таке рішення проголосували 32 депутати. Чому перейменувати установу вирішили саме зараз, розповіла Надія Кедик, директор департаменту правової політики. На сьогоднішній день є організація, враховуючи те, яку ми здійснюємо діяльність, то було доцільніше створити його у комунальне підприємство. Враховуючи те, що з 18 червня вступають зміни до цивільного кодексу набирають чинності, і вже після 18 червня ми не зможемо перетворювати комунальну установу, а виключно йти шляхом ліквідації. О пів на другу ночі у Бурштині сталася аварія за участю автомобіля на іноземній реєстрації. Водій та пасажир отримали тілесні ушкодження. Автомобіль марки Mercedes-Benz під керуванням водія 94-го року народження жителя Рогатинського району не впорався із керуванням та в'їхав зі смуги руху та допустив зіткнення з трьома деревами. В результаті чого водій та пасажир доправлений до лікувального закладу з тілесним ушкодженням. До Івано-Франківська сьогодні приїхали менеджери культури з Амстердама та Берліна. Були там представники із різних регіонів України у рамках міжнародної культурної програми «Тандем». Під час зустрічі вони обговорюватимуть ідеї та можливості щодо розвитку, впровадження та підтримки культурних проєктів в Україні. Більше розповість Мар'яна Басилига. Триденну зустріч розпочали з прес-сніданку в громадському ресторані «Urban Space Stone». Тут організатори розповіли про програму «Тандем» та її впровадження в Україні. Ми працюємо з менеджерами культури, тобто з людьми, які вміють і знають, як різні мистецькі і культурні проекти можуть змінювати суспільство. Це, можливо, звучить так досить голосно чи пафосно, але це справді так, і ми це бачимо, власне, протягом багатьох років. Суть програми в тому, що організації з України співпрацюють з організаціями з інших країн і реалізовують ті проекти, які розширюють певні межі розуміння.
В Україні є дуже багато людей з крутими ідеями. І для того, щоб щось змінити, їх потрібно більше підтримувати. Якраз це і є завданням тандему – підтримувати один одного та обмінюватись досвідом. Є люди з Західної та Східної Європи, які можуть переймати і переймають досвід України. Особливо в тому, як можна реалізовувати різні класні ініціативи, зокрема такі, як місце, в якому ми знаходимося. До приснідку долучилися й учасники. Так, зокрема, вже вдруге в тандем «Юкрейн» бере участь краєзнавчий музей Мелітополя. Наша така фішка – це театралізовані екскурсії. Тобто ми робимо щось таке, як для музеїв, для нашого міста, нестандартне, незвичайно. Таким чином, в нас дуже така активна громада, навіть є багато вже партнерів наших музейщиків, які ми долучаємося до Європейської ночі музею, до Дня музею, до різноманітних кінофестивалів, робимо якісь фести, ну, тим самим привертаємо до себе увагу. До слова, у рамках програми «Тандем Юкрейн» у лютому минулого року франківці їздили до Кишинева, де вивчали пострадянський район Ботаніка та зустрічалися з місцевими культурними діячами. Мар'яна Басалига, Роман Кучержук, ЮА «Карпати». Літак Ан-2 привезли у Івано-Франківськ на фестиваль «Порто-Франко» близько першої ночі після опівночі. Він прибув з Косова від аероклубу «Явсон». Як це відбувалося, бачив Юрій Надольський. Літак очікували з 21:30. Він приїхав вже за північ. Зустрічали Ан-2 з піснями і танцями. Для глядачів грав гурт «Фамілія Перкалаба» та оркестр облмуздрамтеатру. З борту Ан-2 спустився технік літака Михайло, який також заспівав про небо. Координатори фестивалю намалювали на фюзеляжі літака написи «Ан-2» і «Порто-Франко». Далі була імпровізація. Завершили дійство прес-конференцією, де куратори різних програм фестивалю «Порто-Франко» розповіли коротко про основне. Команда абсолютно різношерста, але, мабуть, нам дуже важко, але тільки і через те, що ми всі різні, ми можемо зробити отакі неймовірно дурнуваті вчинки в цей Мі-8, який тут знаходиться, який цей Ан-2, який вперше в історії подолав таку велику відстань з Косова. Далі літак повезли на стадіон. Порто-Франко відбудеться в Івано-Франківську з 13 до 17 червня. Юрій Надольський, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Прикарпатські спортсмени стали найкращими легкоатлетами травня в Україні. Це Мар'ян Закальницький та Христина Юткіна. Вони найкраще себе проявили у Китаї на командному чемпіонаті світу зі спортивної ходьби. Про це інформує прес-служба Федерації легкої атлетики України. Прикарпатка Христина Юткіна встановила рекорд України на дистанції 50 кілометрів. Таким чином спортсменка здобула бронзу і стала 12-ю в індивідуальному заліку. А Мар'ян Закальницький виграв у тайцані срібну нагороду в команді та посів четверте місце в особистому заліку на дистанції 50 кілометрів. У мене всі новини на сьогодні. Для вас у студії працювала Лідія Середюк. Я з вами прощаюся. Продуктивних вам вихідних.